Слава Україні, шановне панство! Я думаю, у вас всіх дуже класний настрій. У мене чомусь він особливий. Що холодніше на дворі, то тепліше на серці. У вас таке буває, такі парадоксальні ситуації? Багато хто з вас у коментарях запитує мене, чому я ніколи не порушую теми корупції. Знаєте, чому я не порушую, шановне панство, теми корупції? Тому що я вважаю, що кожен професійний у своїй царині. Той, який працює у відповідних органах, які відстежують, є корупція чи нема корупції, то він може запровадити свій YouTube-канал і там аналізувати, чи це корупція, чи це не корупція. Але все-таки сьогодні відео буде виняткове, де я цю тему зачеплю. І зачеплю її, власне, через те, що вона стосується також Львівської політехніки. І стосується Львівської політехніки у контексті морально-етичному. Тому що ця установа дуже претендує на відповідний образ морального навчального закладу, хоча би тому, що вони ухвалили навіть собі ось такий документ, який називається «Кодекс корпоративної культури». Тому ми поговоримо сьогодні про корупцію у контексті морально-етичному, а не лише притягнення до відповідальності через ДБР чи інші органи і через суд. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, ну, хоча би таку загальну річ, що, як засвідчив аудит Міністерства оборони України за 4 останні місяці, за їхнім дивовижним висловом, вислів це звучить так: фінансові порушення та ризики втрати активів Міністерство оборони зазнало понад 10 мільярдів гривень. Міністерство оборони. Якщо говорити нормальною людською мовою, з якої все зрозуміло, то це означає, що вкрали 10 мільярдів гривень. І це не якась інтерпретація засобів масової інформації, які служать тому чи тому власникові, розумієте? І відповідно журналісти висловлюються політично. Ні. Це формулювання від заступника міністра оборони пана Юрія Джигера. Я поняття не маю, хто це. Розумієте? Міністерство оборони України, від якого впритул залежить успіх Збройних сил України, тобто найосновнішої структури, яка сьогодні є у нашій державі, яку мають максимально фінансувати. Я вже не кажу про те, що її мають максимально озброювати. І як ми можемо в такій ситуації розраховувати на допомогу так званих партнерів за межами країни, якщо всередині країни у нас відбуваються такі дикі оборудки? Звісно, я не буду робити достеменного аналізу, бо я не є жодним аудитором. Але все-таки про один скандал, який набрав, на превелике щастя, належного розголосу, мусимо з вами поговорити. Понад те, що він стосується впритул навчального закладу, в якому я працювала років 30, здається. Отже, про що йдеться? Йдеться про такого собі, називали його бізнесменом. Тепер ми можемо преспокійно називати його злодієм, бо назвати його підприємцем неможливо. Прізвище цього злодія Гринкевич. Ось він таким способом через своє злодійство прославив усю свою родину. Такий собі Ігор Гринкевич, якого підозрюють у дачі хабара слідчому ДБР. Уся продукція, виявляється, для Збройних сил України від цього так званого Гринкевича упродовж 2023 року виявилася абсолютно непридатною для використання у Збройних силах України. Що це була за продукція? Це продукція, яка називалася «Одяг для Збройних сил України». І робили цей одяг підприємства цього так званого бізнесмена Гринкевича, які до цього часу спеціалізувалися на будівельній галузі. Ну, звісно, що будівельна галузь в часи війни зазнала цілком логічного спаду, але цей бізнесюк різко переорієнтувався у своїх можливостях заробляти гроші на одягові для Збройних сил України. З огляду на те, що цього прекрасного підприємця в лапках звинуватили у збитках на понад 1 мільярд гривень. Почули? Збитках на понад 1 мільярд гривень. Ці збитки він завдав нашим Збройним силам України на майно,
цього бізнесовця накладено арешт на транспортні засоби преміум-класу, звісно, які перебувають у власності сім'ї цього бізнесюка і записані зазвичай на його чарівно-прекрасну дружину, яка працює у Львівській політехніці, в Інституті економіки та менеджменту, і прийшла працювати до Львівської політехніки, як каже дуже багатий ректор Львівської політехніки Бобало, у 2021 році. Тобто зовсім недавно, шановне панство, 3 роки тому. І відразу ця пані, яка в основному є бенефіціаром усіх статків свого чоловіка, відразу вона стала завідувачем катедри і викладала у Львівській політехніці дуже важливу дисципліну, очевидно, спираючись на свій багатий досвід обкрадання Збройних сил України. Викладала дисципліну, що називається маркетинг. Тобто такий собі маркетолог на практиці. Не лише теоретик, але, як бачите, дуже класний практик. Пригадуєте, нещодавно була інформація про те, що Львівщина посіла перше місце за рівнем корумпованості. І ось про першого такого корупціонера ми з вами і говоримо. Корупціонера у дуже чарівній і прекрасній вишиванці. Світлину ви можете побачити у нас і поспостерігати за цим. Отже, у ДБР зазначають, що за висновком експертів, уся поставлена продукція компаніям бізнесмена на потреби Міністерства оборони України у 2023 році абсолютно не відповідає якісним характеристикам і неможлива для використання у Збройних силах України. Виявляється, що цей прекрасний бізнесюк виграв щонайменше 23 угоди, чи як це у них називається, для того, щоб співпрацювати з Міністерством оборони. От мені цікаво, крім цього Гринкевича, ДБР доєднає ще до свого слідства? Чи покарають тут зазвичай стрілочника і нам покажуть арешт цього Гринкевича, а потім як за колосальну мільярдну суму його випустять додому, а потім наше прекрасне безпам'ятне українське суспільство про це забуде і родина Гринкевича, який він сам через якийсь час знову вирине на якійсь дуже хлібній посаді. Як ви думаєте, відбудеться такий сценарій із тим корупціонером? Отже, що ще встановило слідство щодо виконання тих оборонних замовлень, тобто Міністерство оборони замовляло саме в цієї людини? Були залучені підконтрольні бізнесмену підприємства, які раніше здійснювали будівельний бізнес і не мали належних ні виробничих, ні складських, ні інших потужностей для виготовлення та зберігання цієї так званої продукції, яка далі йшла у Збройні сили України. Це призвело до збитків бюджету на понад 1 мільярд гривень і, відповідно, до зриву постачання. Тому що, отримавши ці кошти, постачальник, виявляється, ще їх жодною мірою не постачав у Збройні сили України. Чудесно, правда? І ось розгортається скандал і з'ясовується, що дружина цього Гринкевича працює у Львівській політехніці. Тому я звертаюся публічно до чарівно-казково-прекрасної комісії, яка працює у Львівській політехніці, називається комісія з дотримання норм, професійної етики, правил і норм спілкування та моральних принципів. Чи висловилася ця комісія, вона мала для цього всі можливості, щонайменше 3 дні, чи висловилася ця комісія в контексті морально-етичному щодо цієї пані Гринкевич? Чи підписав відразу негайно ректор Львівської політехніки звільнення з роботи цієї Гринкевич, як він це зробив щодо Ірини Фаріон? Чи зробила ця комісія, бодай би, такі формулювання, які були адресовані мені? Чуєте, що вони мені адресували? Не личить доктору філологічних наук ні за змістом, ні за формулюванням так висловлюватися. Це ось ці аморальні люди будуть вчити мене, доктора філологічних наук, висловлювань, не усвідомлюючи того, що основна функція мови полягає говорити правду. А правда, вона не причесана, правда, вона не зализана. Правда, вона не шукає словесних фантиків. Правда, це така штукована, яка розкриває внутрішню форму. Коли переді мною стоїть злочинець, його не треба називати корупціонером. Це дуже делікатно звучить. Його треба називати бандитом. Його треба називати злочинцем. Принаймні, коли ви кажете злочинець,
то ви розумієте, що ця істота зло чинить. Але він чинить зло не сам. Він має дуже багато помічників. І ось помічницею у цьому його злочинстві, звісно, є викладачка Львівської політехніки, яка читає студентам дисципліну, що називається маркетологія, чи як вона там ще називається. То в мене запитання, чому ця прекрасна комісія не висловилася досі щодо цього приголомшливого скандалу з обкрадання нашої армії, коли Фаріон робить зауваження військовикам, що закон про українську мову і закон про Збройні Сили вимагає публічно спілкуватися лише державною мовою, то прекрасна комісія з питань етики каже, що Фаріон робить це, не личить їй це робити. А коли обкрадають армію на понад мільярд, то комісія у Львівській політехніці бамбук курить. І ні пари з уст на цю тему не висловлюється. Далі і не виводить прекрасний міністр освіти Лісовий необільшовицьку орду, яка називається «Пряма дія», і українські студенти за свободу, тобто за анархію, за безчинство, за все, що завгодно, крім національна освіта, не виводить ніхто студентів з акціями протесту. Де ж ваша послідовність, шановна комісія з питань моралі у Львівській політехніці? Я дуже дякую професорові Сидорові Кіралю, який звернувся з відкритим листом до міністра освіти Лісового. І я змушена зачитати уривок із цього листа, бо він дуже показовий. Товариш Лісовий, власне, бо це не пан. Пан – це той, хто панує передусім над собою, над своїми пристрастями, вгамовує їх, над своїми хибними думками і почуттями. А от товариш – це дуже логічне звернення до Лісового. Товариш Лісовий, де ваша заява-коментар? Чи може така викладачка, родина якої заробляє гроші на крові наших воїнів, має працювати у виші? Лісовий, де ваш коментар? Де ж така космічна оперативність, яку ви проявили щодо звільнення відданої захисниці української мови професора політехніки Ірини Фаріон? Ви просто змерзли, Лісовий? Вам заціпило, що ви не можете жодного слова вимовити на цю тему? Вибачте, це вже не пан Кіраль каже, а я. У ЗМІ вже стала крилатою ваша фраза. Лісовий, у ЗМІ стала крилатою ваша фраза, що бізнес під час війни працює краще, ніж академспільнота. Тому ви, пане Лісовий, маєте на меті ліквідувати низку вишів, які є осередками українства. Зокрема, ви маєте на меті зліквідувати педагогічний університет імені Григорія Сковороди в Харкові. Дійсно, яка користь від академічних установ? Ні, ну від таких академічних установ, які потурають корупції, справді немає жодної користі. Але саме формулювання, що від вишів користі немає, а від бізнесу користь більша. Ну, напевно, якщо такий як Гринкевич занесе у відповідні органи валізу грошей, то від нього, звісно, що користь буде. Далі, заявляючи таке, ви, мабуть, мали на увазі оцю історію з Гринкевич щодо бізнесу, чи не так? Запитує пан Кіраль. Ця вишивата родинна бізнесова обікрала державу, і то під час війни. Отож, товаришу Лісовий, чому ви зігнорували думку колективу катедри політехніки під час шабашу навколо Ірини Фаріон? Хочу запитати, коли ви поновите на роботі незаконно звільнену професорку і звільните Гринкевич з подальшою забороною працювати у виші? Ви ж патріот України, чи не помиляюся? Ось так риторично закінчено це звернення до цього міністра освіти Неука, який відмовився від свого наукового ступеня, але не відмовився від своєї посади. Як мені відомо, студенти начебто мали вийти на акції протесту щодо цієї викладачки. Але остання інформація розповідає нам про те, що пані Гринкевич сама написала заяву на звільнення з стін дуже моральної львівської політехніки. І не дала можливості, аби члени комісії з питань моралі і етики висловили свої блискучі і високоморальні судження. Мені дуже сумно, що у студентів забрали таку можливість прийти попротестувати під стіни
зміни головного корпусу Львівської політехніки, бо я мала намір туди прийти у відповідну дату 12 числа, зробити світлини з тими прекрасними студентами, потримати в руках плакати приблизно такого характеру, з якими вони стояли, коли висловлювали свої протести щодо Ірини Фаріон, яка закликала всіх дотримуватися мовного закону. На жаль, це не відбудеться. Ну, ось така історія, шановне панство, з корупцією в Україні, з корупцією, яка стосується безпосередньо Міністерства оборони, тендерів, які приймає Міністерство оборони, і в таких умовах функціонування нашої армії. І завершу таким. Крім того, що існує у суді мій позов щодо мого незаконного звільнення з Львівської політехніки, я, звісно, мала намір далі подавати позов, який би стосувався невідворотного покарання ректора Львівської політехніки за те, що він незаконно звільнив мене. Суть не в тому, поновлять мене на роботі чи не поновлять. Суть не в тому, яким буде судове рішення. Суть в тому, що таких, як Бобало, і таких, які його оточують, їх треба карати за те, що вони чинять незаконно. І тут, виявляється, помагають не тільки злу, помагають добру. Нещодавно мене викликали в один райвідділ поліції міста Львова, не називатиму який, тому що досудове розслідування почалося, щоб не сполохати цього досудового розслідування. І це досудове розслідування почалося у справі позову, також не називатиму цієї людини, але позову молодої людини із Києва, як мені відомо, і з таким, шановне панство, формулюванням. Цей пан просить вжити заходів до особи, яка видала незаконний указ про звільнення Ірини Дмитрівни Фаріон від 27.12.2023 року. Звісно, що цей чарівний пан, не називатиму я прізвища, подав позова, але на цей позов, звісно, що наші поліції прекрасні не зреагували. Так само, як наша прекрасна поліція, це вже інший райвідділ, не зреагувала на мій позов щодо кібервтручань у мої інтернетні ресурси. І довелося мені добиватися цього через суд. І я цього добилася, і почалося досудове провадження. Так от я бачу цей пан, який домагається законного покарання Бобала через незаконне звільнення Ірини Фаріон, послідовний, і звернувся він до суду, щоб його позов внесли у реєстр до судового, в реєстр досудового розслідування. І суд ухвалив рішення. Через те почалося досудове розслідування. І я мала щастя вже поспілкуватися із відповідними органами і розповісти їм через те, чи повідомив мене хоча б хтось про те, що мене звільнено, чи спілкувалася зі мною прекрасна комісія з питань моралі і етики, яка засудила Фаріон без суду, яка засудила слова Фаріон без лінгвістичної експертизи, яка засудила Ірину Фаріон, не маючи на це жодного права, і визначила моє звільнення на підставі так званого аморального проступку, якому не дав навіть визначення Верховний суд України. Ось так, шановне панство, у нас все переплелося. Корупція, вищий навчальний заклад, морально-етичні принципи, райвідділи поліції, суди. І як ми бачимо, всі ці ланки, які я назвала, первісно, абсолютно не виконують своїх прямих зобов'язань і обов'язків. Вони починають їх виконувати щойно тоді, коли ми залучаємо наші з вами кулачки, коли ми стаємо дуже послідовні, невідступні, тобто висновок. Наша з вами правда, і наша з вами справедливість, і наша з вами чесність має бути винятково якою? Наступальною. І тільки тоді буде наша перемога. Хіба ви сумніваєтеся в тому, що вона буде? Звісно, що буде. Отож, наступаємо. Це точно нас зігріє в час цієї холодної зими і цієї пекучої війни. До зустрічі в наступному відео.